Что у вас тут? Які новості? Ну, слава Богу, пока тишина. У нас приключений немає. У нас пока всі живі. Потопичні всі живі, слава Богу. Ага. Тишина у нас. Вам скажу чесно, що я вам забула вам сказати, в час війни я взагалі нікуди не виїжджала. Взагалі. Коли нам військові казали, що виїжджати, знаєте, що я їм сказала? Я нікуди не виїду. Я з вами буду до кінця. Я їм настроєння підняла, вони кажуть, ми удивляємося, що ви не виїжджаєте, що ви не поїдетеся тут. Я говорю, ні. А хазяйство куди? Ми з собою кузи забирали в машину. Так, там, праворуч, ліворуч? Поворачували. Кузи з собою забирали, так? Так, в машину. Ми не кидали хазяйство, і собаку забирали, і кузи забирали з собою в машину. А ці от зараз там час від часу ж тут теж гупає, летять шахедів, збивають. Що, як старики реагують? Там, ну, як старики реагують, розкажи. Нас тут збивають ракету. Слава Богу. Коли нас неділю назад чи дві неділі назад збили тут, на полі нас. От. А як старші реагують? Ну, старики, як реагують, коли це збивають ракету? Трохи в шокі вони, я вам скажу. Особливо от ми заїдемо до бабі одної. Вона розкаже, вона думає, що то салют. А на самом ділі трохи баба злякалася. Я не сама, а з волонтерами. А де вони? Ну, заходьте. Здрасте. Доброго здоров'ячка. Здрасте, ближче. Доброго здоров'ячка. Доброго дня. Доброго здоров'ячка. Як ви тут? Доброго здоров'ячка. Хай Господь Бог дає вам здоров'я, здоров'я, здоров'я. За 90? Ви самі тут? Так. Я сам. І погано бачу, не то, що погано бачу, ну, а... Ну, виглядайте хорошо. Считай, що не бачу зовсім. Але ж, слава Богу, хоч так, знаю, що це тут дорожка, що треба йти, і прохожуюся, і так далі. А хто вас там вивозив? А машини наші, ну, моїх родичів, будемо казати так, там вони... Жили, вони забрали нас, і ми там у районному центрі. А коли повернулися? Три місяці ми були там. Зрозуміло. Так. Да. Ну, хороші люди, українці, що там казати. Всі хороші українці. Оце є. Слухав допіру, що Україна – це віддільна, по радіо, це, говорить, віддільна, можна сказати, страна така, яка заслуговує на все добре, тому що її кругом хвалять. Ну, правильно. Ну, ми ж ні на кого не нападали. На нас нападали. Так, що там казати. А кацапі – є кацапі. Спокон віковою ніхто не хвалить. Ніхто не хвалить і хвалить не буде. Тому що це люди замазані. Так і є. Лермонтов що сказав? Не знаю, що сказав. Прощай, немитая Росія. Страна рабов, страна Господь. Це в 18-му році, як він виїжджав за границею. Це ж сам росіянин, а дозвався про їх то, що треба. Оце що? Що таке Росія? Та що таке Росія? Я по спеціальності проїздив, я поїздовий електромеханік на пасажирських поїздах. Я проїздив дуже багато. Дуже багато. Ну, не всю Росію, звісно, тому що є усюди бізнес. Але ж, ну, їздив
кругом. Урал, Караганда, Павлодар, це пасажирський поїзд, Київ. Угу. Да я знаю, як росіяни живуть. Бідно. Бідно живуть, замазані, як кажуть. І бідно, бідно. Нема. Як тільки наш поїзд прийшов до цього. Бежать усе, хватають усе, горілку, вино, аби таке було. Ну, правда, горілки не було в нас, а вино у ресторані було у вагоні. Ну, я знаю, що таке Росія. Знаю. Бідний народ, а потім вже і неуважительний. І неуважительний. А ви ту війну пам'ятаєте? А? Ту війну пам'ятаєте? Як своїх п'ять пальців. Німці як зайшли, у хатах заходили, ну, їсти, обідати просили все, ну, щоб щось-небудь таке, то сверх того не було, так. Хвалиться нема чим, звісно, в те время. Предателів було повно. От і зараз слухаю, так? Слухаю, це Херсонська область. Предателів повно. Всі, каже, ми їх всіх покараємо. Змінили, значить, жили ж там, у Херсоні, а це вже пішли на сторону Росії. Ну, що їм зробити треба? На голлю почепити, чи Господь вже його знає. Свої люди і предателі такі, що, Боже мій, я за це страх і ужас. М'ясо, хліб і молоко все збоку. Хорошо, Свята, хорошо. Я тоді прийду в беру. Хорошо, все. Все, сідайте. Добре. Все, щасливо. Все, гарно. Щасливо, головне. Я там зараз до папі Ольки. Так. То що її військові співали пісні. Це коли її бомбили, так? Так, і вони кожен вечір приходили до неї і співали, що вона саменька була, вона боялася сама. Ну, папа розказував, що в час війни, ото вона пережила перше, такого не плик зараз. Ну, от зараз попитаємо. І вона розказувала, що німці конфети давали. Вона розкаже. А скільки їй? 88. Не злякається? Так, щас будемо йти до папи. Надо зняти діету зразу. Так, їжу. Їжа в багажнику. А цю зараз. Рома, ножика давай. Папа, мене сьогодні пта за коляску. Верхню відрізаємо. О, Ленки є. Ленки, не стяжки. Мене розтібається. Так, а їжа в багажнику. Ейч. Зараз не біжим. О, собакін. Папа, у нас гості. Що ж ти всіх миє по... Так. О. Що? Транспорт привезли вам. Спасибо. Будете хоч по хаті пересуватися. А що це історія, коли вам солдати співали? Як співали? Коли вони мені співали. Ну, як тут були, співали. Співали. А ну розкажіть, що це було, як і чому? Ну, як оце стояли, де заходив до мене солдат. А хто то йому, хто бабу, він заспівайте пісню. Ой, синочок, кажу, я вже позабувалася. Це, кажу, моя сестра, да вона така пам'ятуща, що вона знає, а де вона живе. Ну, сюди, кажу, до колосу. Пішов він, той солдат.
зайшов до сестри, ну і вона йому вже заспівала. Заспівала пісню «Зелений дубочок на яр похилився, молодий козаче, чого зажурився? Чи волі пристали, чи з дороги збився? Волі не пристали, з дороги не збився, молодий козаче без долі вродився». Оце сів заспівала вона. І ще то. І він заспівав, ну я не знаю. Мене теж тут співав. А що він вам співав? Ну не розібрав. Не пам'ятаю, не згадаєте? Не розібрала він так бістренько того, що я не розібрала її тої пісні. А не казав, звідки він сам? Ні, не казав. Тільки сказав, я вам теж заспіваю. Ну, кажу, заспівай, синочок. Це таке. Сильно гупало тут? Га? Гупало сильно? Гупало. Полетіли. Мене отут і оце рама вилетіла з усім гамузом. Таке. А у вас там не гупало, ні? Ну як не гупало? Гупало. У вас там десь то не гупало. Та ми ж з Києва. То як не гупало? Да. Це ж таке. Ай, Боже, Боже, коли воно кончиться і що воно? Господь не знає. Один Господь знає. Це таке. Ну, тримайтесь. Оце таке є, синочки. Дякую я вам за це все. Не видумайте. Дай вам, Боже, є здоров'ячку. Весна, так що на колясочку і потроху рухатися. Ой, треба рухатися. Як рухатися? Ну, бачите. Хоч не будете весь час лежати. Свята, воно мене вже спасає. Ось приходить і спасибує, хай Боже є здоров'ячку. Точно ми будемо міще вишити? Дихай. Точно. Все. Баба, я тоді вечір буду. Хорошо, давай. Все, бувайте. Ходіть здоровенькі, спасибо вам. Хай вам Бог дає здоров'ячку, щоб ви не боліли. Виженеш. Заберем, виженем. Такий хороший, він знає, де він зі мною общається. Тюпанчик, так? Так, а звідки він взявся? Мама його хтось викинув, привіз. І вона в чужій хаті жила. Це кредиторами так. Ага. І родила, і вона й померла. І папа її спасла, забрала до себе. Баба тебе забрала? Тюльпан. Так, тюльпанчик. Він це знає мене. Мій хороший тюльпанчик. Ракети тут падали 3 рази. Я можу показати яму. О, вже озеро. Ця хата не пострадала? Чуть-чуть. А в середині хаті все ціле. А от тут ця хата пострадала. Друга, третя, четверта хата пострадала. Коли впала тут ракета, там, де я живу, нас двері вилетіли. Ого. Така сильна волна. Хвиля туди пішла. А я навіть не пам'ятаю. Тут одна впала і ще десь впала. Оцей край села добряче, да? Пошматувало цей край села. От. Це зараз ти казала, що бачила шахет, да? Неділю, вважай, 2 неділі назад. Ага. На кришні наші отак. Я не бачила такого цвіта, сірий цвіт. Я взагалі думала, що це самоліт. Ага. Я двері відкрила і закрила. Гуділа? Гуділа? Сильно громко. Сильно громко гуде. От. І слава Богу, спіли у нас тут, в лісі. Ну і клас. От. Я перший раз бачила то шахід, я отак низько. Я взагалі думала, що самоліт не так низько, а коли подивилася, ні.